До стабілізації погодних умов, повідомляє прес-секретар повітряних воріт Оксана Ожегова, будуть активізовані оздоблювальні роботи всередині терміналів. Станом на 8 квітня 2011 року на будівництві терміналу Д виконано 50% будівельно-монтажних робіт та 95% проектних робіт. Зокрема, завершуються роботи з монтажу покрівлі, влаштування перегородок, монтажу внутрішніх інженерних мереж. На будівництві тривають роботи зі встановленням металевих конструкцій пасажирських посадових трапів. Вже розпочато роботи зі встановленням сортувальника багажу. У північній частині пасажирської галереї розпочато роботи з монтажу системи обігріву тепла підлога. Нагадаємо, термінальний комплекс Д міжнародного аеропорту Бориспіль матиме площу 110 тисяч квадратних метрів. Після завершення робіт стане найбільшим в порту. Проектна потужність терміналу Д сягатиме 9 мільйонів пасажирів на рік.